947 гривень – це так звана соціальна пенсія, коли в людини недостатньо страхового стажу для нарахування трудової пенсії. Але ж це не значить, що ці люди не працювали. Наприклад, працювали на будівництві, їх не брали, трудову не оформляли. Працювали десь на базарі. І фактично сьогодні живуть на цю копійчану пенсію. Саме тому ми добиваємося, як от ми починали програму із ліків, коли ми рік тому почали боротися за відновлення безплатних ліків, нам розказували, що це неможливо, це популізм, але ми цього добились. Отак само ми сьогодні поставили ультиматум уряду Гройсмана. Або вони піднімають пенсії для півмільйона людей, які отримують пенсію менше 1000 гривень. Ми зареєстрували відповідний законопроект, щоб пенсія була не нижче прожиткового мінімуму. Але дуже важливо, щоб в пенсійному забезпеченні не було уравніловки, коли людина одна працювала 30-40 років, інша людина ніколи не працювала і однаково отримують пенсію. Тому ми вимагаємо не лише підвищення цієї так званої соціальної пенсії, а перерахунку і осучаснення пенсії, які мають великий стаж трудовий по 30, по 40 років. Такий перерахунок не проводився з 2012 року. І внаслідок цього сьогодні люди, які мають величезний трудовий стаж, отримують 1500-2000 гривень пенсію. Тому ми добиваємося від уряду його перерахунку і осучаснення цих пенсій. Якщо уряд Гройсмана не виконає цю вимогу, а ми переконані, що гроші на це є, тому що після того, коли ми добилися вдвічі підвищення мінімальної зарплати, у нас збільшення доходів пенсійного фонду, збільшення доходів бюджетів різних рівнів. І є додаткові кошти для осучаснення пенсій, для їх перерахунку і для їх збільшення. Якщо уряд Гройсмана не виконає нашу вимогу, ми ініціюватимемо, фракція Радикальної партії ініціюватиме відставку уряду. Тому що гроші є, давайте ці гроші віддамо самим нужденним, які живуть сьогодні на ті копійчані пенсії, маючи величезний трудовий стаж. Ви переконані, що гроші є, і ви сказали, що домоглися підвищення зарплат, між тим і далі ви не збираєтеся зупинятися. Ви зареєстрували законопроект 6217, і з жовтня вимагаєте підняти мінімальну зарплатню до 5000 гривень. Так. Але окремі економічні експерти, вони кажуть, що і 3200 це було забагато, і держава не тягне. Ви наголошуєте 5000 з жовтня. Експерти, які розказують, що 3200 це багато, да, чи 1500-1500, як було до Нового року, багато. Так. Хай вони проживуть на ці 1500 гривень у місяць. Хай вони проживуть на 3000 гривень у місяць. І потім хай скажуть, багато чи мало. А я переконаний, що і 3200 мало. Зважаючи на нижчі ціни на комуналку, на продукти харчування, на одяг і на все інше. Крім того, я знову звернуся до доповіді Національної академії наук. Так от, що говорять наші провідні вчені? Чи є можливість кардинальної зміни політики доходів в умовах економічної кризи? Так, є. Зокрема, нагально є потреба в переорієнтації цієї системи з надання допомоги нужденним на стимулювання підвищення оплати праці. Це головна проблема сьогодні, коли суспільство, яке припускає зубожіння принаймні половини своїх членів, воно не може бути справедливим, демократичним і європейським. Чому ми добиваємося підвищення зарплат? Тому що єдина можливість подолати бідність – це дати людям нормальні зарплати. Ми кажемо, що ми хочемо жити, як в Європі. Так подивіться, які люди в Європі отримують зарплати. Вони від цієї зарплати максимум 10% свого доходу платять за комуналку. А все інше на себе. А у нас виходить, ти заробив зарплату і повинен все віддати на комуналку. Де брати гроші? Відповідь дуже проста. Кілька джерел. Перше, це детінізація контрабанди. Якщо перекрити джерела на митниці контрабанді, це мінімум 2-3 мільярди доларів по року можна додатково отримати до державного бюджету. Друге джерело – це реальна робота закону про транспортне ціноутворення. У нас структура нашого експорту – це 60-70% – це сировина. Занижують тут в Україні ціну на сировину, щоб не платити податки, вивозять за кордон, за кордоном продають цю сировину по реальних цінах, різницю кладуть в офшори. Держава від цього втрачає десятки мільярдів гривень податків щороку. Ми прийняли закон про транспортне ціноутворення. Він, на жаль, не працює. Якщо змусити цей закон працювати, ми додатково до бюджету отримаємо 20-30 мільярдів гривень. І третє джерело доходу, яке я бачив, як можливість підвищення зарплати і пенсій, це реструктуризація внутрішніх боргових зобов'язань уряду. Їх на десятки мільярдів гривень. Ці боргові зобов'язання тримає Національний банк. Їх треба реструктуризувати, знизити процентну ставку по цих зобов'язаннях. І це ще економія 15-20 мільярдів гривень. От, сходу вам три джерела, де можна на рівному місці 50-60 мільярдів по року узяти до державного бюджету і спрямувати на підвищення зарплат бюджетникам. Якщо говорити про підвищення зарплат у комерційному секторі,
то ми пропонуємо політику, яка радикально змінить ставлення до малого і середнього бізнесу. Перше, це дешеві і довгі кредити. Сьогодні наші виробники беруть так під 20-30% кредити на короткий період і одразу програють своїм іноземним конкурентам, які мають можливість брати дешеві кредити під 3-5% і на довгий період. Крім того, ми зараз, наприклад, пропонуємо прийняти в парламенті закон про безплатне підключення до енергомереж, щоб кожен виробник, який хоче поставити ларьок чи поставити новий цех, щоб він безплатно підключався до цих енергомереж. Це якась ідеальна картинка. Так, отак. Що вам скаже Ахметов? Така ідеальна картинка діє в багатьох країнах Європи, в Ізраїлі, в Америці, тому що заробляти треба не на підключенні, а заробляти треба на створенні нових робочих місць, щоб коли створюється підприємство, люди дають зарплату і з зарплати платять податки. І, наприклад, земельний податок платять. Ми зараз боремося за те, щоб уряд не скасував наш мого авторства і моїх колег по фракції Радикальної партії мораторій на вивезення з України необробленого лісу кругляку. Хочете наш ліс? Приводьте сюди обладнання. Давайте робочі місця українцям. Платіть податки до українського бюджету. Ось звідки брати гроші. Радикально міняти економічну і грошово-кредитну політику. Не тільки Гонтареву винести з Нацбанку прямо в тюрму, а ще й знизити процентні ставки по кредитах для того, щоб наші виробники, національний бізнес отримав дешеві кредити. Ми боремося за те, щоб сьогодні Укрзалізниця п'ятий раз за останні два роки не піднімала тарифи на залізничні вантажні перевезення. Тому що підвищення тарифів на 10-15% одразу лягає в собівартість продукції, ця продукція стає дорожчою і, як наслідок, менш конкурентоспроможною на зовнішніх ринках.